Ми маємо поміняти абсолютно підхід до новин і концепцію нашої подільської панорами, наших програм, і зробити цікаве ток-шоу з місцевими, ну не тільки політиками, і громадськими діячами, висвітлювати якісь конфлікти. Також в планах генерального директора Поділля-центру змінити обличчя телеканалу. Дуже важливо зараз це покращити діяльність нашого сайту для того, щоб люди могли отримувати інформацію на трьох платформах: на радіо, на телебаченні і на сайті нашому. Десь до середини березня це буде змінено обличчя нашого каналу, тобто абсолютно поміняються заставки, вони стануть сучаснішими, і я думаю, що людям це теж сподобається. Нового генерального директора представив голова Державного комітету телебачення та радіомовлення України Олег Наливайко. Головний медійник країни поділився з колективом Поділля-центру думками щодо майбутнього регіональних державних ЗМІ та розповів про перспективи суспільного телерадіомовлення. Територіальна громада повинна отримати свого мовника. Ще один міф: якщо от стане та чи інша кампанія суспільна, то вона буде антидержавна, не буде можливості проводити інформаційну політику державі і так далі. Це не так. Ми ж не передаємо якісь приватні руки компанії. Суспільний мовник буде, головна різниця, управлятися не з кабінету Держкомтелерадіо чи кабінету міністрів, а з спостережною наглядовою радою, яка формується громадами. Опісля голова Держкомітету телебачення та радіомовлення зустрівся з редакцією газети «Подільські вісті» та з представниками інших комунальних ЗМІ Хмельниччини. Обговорили те, що дійсно на часі – роздержавлення друкованих та комунальних засобів масової інформації. Як виживають наші газети з цінами на папір, з того, що зараз робиться, з доставкою, з проблемами Укрпошти, треба щось не зламати. І якраз от наш закон про роздержавлення друкованих державних комунальних ЗМІ, він дуже мудро, на мій погляд, виписав. Пілотний проект, 3 роки. Хто хоче і хто може, всіх інших не зачіпають. Потім на 4-й рік відбувається, власне кажучи, процес роздержавлення. За цей час робота над помилками, зміна в закон, вивчення досвіду. Очільник Державного медійного відомства запевнив, засоби масової інформації насправді стануть ближчими до громади, власне, яка і диктуватиме інформаційну політику обласного телерадіоканалу та газети.